З заводу повернуто акцизну марку і підприємство працює. А саме головне, що нарешті дослухалися до голосу колективу і призначили керівників і спеціалістів, яких добре знають і на заводі, і у Житомирі. Користуючись такою нагодою, хотів би, перш за все, я ще раз повторюся про те, що висловити подяку громадським організаціям, журналістам і здебільшого народному депутату від Житомирщини Зубку Геннадію Григоровичу. Після втручання в нашу ситуацію Геннадія Григоровича, ситуація на підприємстві здебільшого покращилась. Саме Геннадій Зубко підтримав колектив у Верховній Раді і у Державному управлінні справами, яке намагалося поспішно приватизувати завод. Всі рішення, як кажуть, віднулено і остаточно будуть прийматися після інаугурації нового президента. Завод працює в посиленому режимі, тобто у нас достатньо і замовлень, достатньо зацікавлені покупців нашої продукції, тому що, самі розумієте, завод із більш ніж столітньою історією, і завдяки, можливо, цим подіям ще пішла додаткова реклама нашому підприємству, нашому колективу. Висловно подяки всім тим, хто вболівав та допомагав відстояти відоме в області підприємство. Житомирський лікеро-горлічаний завод сьогодні вже працює, нарощує виробництво. І ті події, які розвивалися навколо нього протягом місяця, як кажуть, нібито вже позаді. Обрано президента України. І сьогодні в колектива є надія про те, що всі рішення будуть прийматися в державі по-державницьки з метою, щоб колектив працював, щоб наша країна була потужною, багатою, а люди були заможними.